Вітаю вас, друзі, як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливість цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких. Складний день для України сьогодні, і є багато питань до того, як далі буде розвиватися події. Звичайно, скоріше, на міжнародному, так би мовити, треку, з точки зору того, що це, що нинішня атака на енергосистему України, яких, ну, такої масової не було, я так думаю, з березня місяця приблизно, чи з квітня, да, з квітня останній раз таке було. От, чи що це щось змінює в загальному, взагалі, тлі навколо російсько-української війни. От про це ми будемо говорити з людиною, яка є одним з найбільш таких, знаєте, помітних міжнародних лобістів українських, тобто людей, які постійно займаються тим, що по-хорошому вимагають від наших захід або домовляються з нашими західними партнерами про дуже багато різних речей. Ну і, власне, цю людину ви, я думаю, прекрасно пам'ятаєте і як громадську діячку, і як народного депутата. А народним депутатом, як ви знаєте, у нас людина є до кінця життя. Тому народним депутатом ми можемо її називати досі. Нині представницею мережі захисту національних інтересів, і все це пані Ганна Гопко. Вітаю вас, пані Ганна. Вітаю вас. А що ви так скептично засміялись, коли я сказав, що народним депутатом людина до кінця життя? Ну, як і президент, у нас людина носить звання до кінця життя. Я хіба не правий? Ні, ну насправді я дійсно хочу, щоб ми дожили до моменту, коли люди будуть з повагою ставитися до депутатів, тому що це будуть ті народні обранці, які матимуть компетенції, які будуть дійсно проявляти служіння. Ось, а ми бачимо, наскільки і дискредитація і парламентарів, тому що брали в списки, кого попало, і Верховної Ради в парламентсько-президентській республіці. Тому, з однієї сторони, ну, тобто, коли я очолювала комітет у закордонних справах, комітет був одним з найефективніших. Тобто, з 8 до 10 вечора щодня це важка праця. Але на фоні того, що відбувається взагалі з парламентаризмом в Україні, тобто, ти розумієш, наскільки люди скептичні. Плюс, як ти, ну, мав якісь компетенції, тільки ти став парламентарем, зразу починається там хейт, тому що люди, якби, з однієї сторони, багато парламентарів ведуть себе як там зрадники, некомпетентні, чи взагалі як п'ята колона, яка досі, на жаль, уже на 33-му році ще присутня у Верховній Раді, ось від російських п'ятої колони. Тому в мене такий, якби, скепсис, але плюс, коли сказали довічно, я просто згадую історію з ПЕПами. Ось, коли... Без ПЕП, да? Так, ну ПЕП – це довічно, і коли ти, що б вже не було, ти вже не в парламенті, там, четвертий рік, але будь-які твої, чи твого чоловіка, чи твоєї родини, тільки через те, що ти був колись депутатом, ти будеш під вічним. Саме час зміняти прізвище, пані Ганна. Ні-ні-ні. Я жартую. Ну, то таке. Добре, ви пояснили, чому ви скептично ставитесь. Хоча я, от, чесно вам скажу, користуючись можливістю, як людина, яка дуже багато критикувала свого часу Верховну Раду восьмого скликання, я маю сказати, що дурний я був. Бо в порівнянні з цим збродом блатних і ніщих, яким є нинішнє це позорисько під назвою Верховна Рада, то у вас було, ну, просто, я не знаю, Сенат времен Римської Республіки якийсь був в порівнянні з этим вот. Ні-ні, Богдане, але тут є ключове. Пардон. Ваші такі емоції, я вже їх відчуваю. Для мене зараз стратегічно важливо, яким буде парламент 10-го, 11-го і наступного скликання. Давайте ми доживемо. До виборів, ні-ні-ні, хоча ми доживемо, почекайте. Ми доживемо, але тут надзвичайно, бо проїжджаючи Україною, містами, селами, коли ти бачиш, як зросли цвинтарі, і ти думаєш, що там поховані депутати 10-го скликання, урядовці, тобто пасіонарна частина України, дуже багато тих, які пішли волонтерськи захищати державу, загинули. І це один з викликів, який нас ще чекає, так, хто буде далі після перемоги будувати. І це, насправді, це величезний, тобто, людський капітал, от людей, які спроможні і насправді показували, що вони готові захищати, дуже багато загиблих. І це те, що мене насправді, як уникнути електоральної інфантильності, а чи зробили люди висновки, за кого голосували, і ні, чому, і що? Ні, не зробили. Питання політичної конкуренції. Чи не знову буде ми бачимо закулісних режисерів, які визначатимуть склад коаліції, майбутній уряд. І ми розуміємо, що ті ж закулісні режисери можуть мінятися, але їхня ідеологічна рамка, ну, тобто, що вони хочуть, найняти собі там слуг, і які потім будуть вислуговуватися перед цим. Це так само дуже важливо розуміти і суспільством говорити про це зараз. Тобто, я розумію, зараз війна, обстріли масовані, ракетні, комбіновані і так далі, в нас про це. Але якщо ми говоримо про гру вдовгу і ми реально там віримо в перемогу і робимо все для того, щоб це відбулося, то якраз те, хто буде в наступному скликанні в парламенті, який буде уряд, це так само одне з стратегічних
завдань, яке, про яке треба думати так само. Ну, я з вами погоджуюся, але, звісно, у мене, наприклад, очікування вкрай песимістичні, але до менше з тим. Зараз не про це, трошки пізніше про це поговоримо. Все-таки дуже цікаво з пані Ганною поговорити про міжнародку. Чому? Тому що пані Ганна постійно спілкується з нашими західними партнерами, постійно і там в поїздках, і з найвищим рівнем, я би сказав, наших високопосадовців. Тобто це не так, як наші депутати, згадані вами, слуг народу, які їздять до 3-4 постійно якихось сенаторів чи конгресменів відомих. Ніяких питань до них немає, просто вони ж не працюють, як нормальні депутати. Вони приїхали, сфоткались і поїхали. Вважають, що типу, це спілкування. Ні, це не спілкування. Ну, менше з тим. Я думаю, питання, яке хвилює всіх прям дуже сильно, про це вони, наш цілий Верховний Головнокомандувач і Президент України говорив, дійсно, у нас є курські ці всі історії, і коли ж нарешті американці дозволять, бо що це насправді питання явно до американців, ні до кого іншого, наносити удари далекобійною західною зброєю, не там якийсь танк американський чи німецький завести на територію Курської області. Це давно понятно, що ми їх використовуємо, і ніхто не що це танк. Ні, мова йде конкретно про ракети атакам з далекої дії, або хоча б 150 кілометрів, і, звичайно, ракети Storm Shadow, які нам могли би дозволити нарешті винести нахрен всі аеродроми тактичної авіації і хоча б знизити удари кабами по нашій території або по наступаючим військам. Чи є взагалі шанс на це, чи вся ця долбана Салівановщина буде йти до кінця існування цієї адміністрації Байдена, і там завжди буде no escalation, що, а ви як би чого не вийшло. Як там було написано, вибачте, я передаю вам слово, Washington Post, то, чи хто там написав, що, значить, там адміністрація Байдена не дає нам цей дозвіл, тому що, а як же ж ми будемо потім, так сказати, з ними налагоджувати стосунки? Ну, ви ж, я думаю, бачили ці публікації в американській пресі. Чесно, я зараз вже не злитися, бо розумію, що який смисл. Ну, іноді просто очі кров заливає, коли ти думаєш, а, вас іще ма... Коли? Прошу, пані Ганна. Ну, насправді, давайте згадаємо, чому досі Росію не визнано державою спонсором тероризму Сполученими Штатами Америки. Тому що одна із причин, тобто потрібно буде потім рішення Конгресу показати, що Росія вже не держава-спонсор тероризму, а на випадок перемовин, ось, тобто, очевидно, тоді Держдеп не зможе комунікувати з російською стороною. Логічно. Так далі. Тому сценарій перемовин і перемир'я, ось, він досі в головах багатьох, які мають вплив і владу в Сполучених Штатах Америки, і не тільки, існує. Ось, і тому наше завдання з Курськом – це не просто перехоплення ініціативи, стирання тих червоних ліній і демонстрація того, що, подивіться, немає ядерного удару, тому що після повномасштабного вторгнення одним з факторів стримування чи великих затримок «Хаймерсів» спочатку, потім сучасних танків «Леопардів», «Абрамсів», F-16, тобто ми чули постійно, оце fear of escalation, страх ескалації з застосуванням ядерної зброї, хоча дуже багато фахівців військових, коли ти спілкувався, вони казали, слухайте, ну це блеф, ми чітко розуміємо, що Росія ніколи, ми прекрасно розуміємо, я завжди ставила питання, кажу, скажіть, будь ласка, чого є більше страх? Страх ядерного удару, тактичного застосування, чи страх розвалу Росії у випадку поразки в Україні, що це може запустити сценарій, як було з Радянським Союзом? Відповідь тих людей, які кажуть, насправді, немає спроможності в США і готовності до того, що якщо в Росії вони минулого року, коли вагнерівці йшли там на Москву, тобто там був величезний переляк, були різні дзвінки. Тобто я можу сказати, що за ці 2,5 роки російського геноциду проти України ми бачимо штучні спроби стримати поразку Росії, гальмуючи надання Україні важливих озброєнь тоді, коли вони були найбільш вчасні. От тому питання, зараз, пані Ганна, дуже зараз... важливе. Я вибачу, що прив'ю, це просто дуже важливо, бо, знаєте, я там багато, я чув різних людей, і вони дуже часто кажуть, що, ребят, ви не розумієте, питання іноді не в тому, що ми не хочемо дати зброю, але є, наприклад, банальна історія. Ми не можемо дати в такої версії, тому що у нас є заборона на видачу певних критичних технологій, тому, умовно кажучи, от як це, ну, згадайте, як це було навіть першою західною зброєю великою М777 гаубицями, так, які до нас приходили без певного блочка. А цей блочок вони дійсно не мали права нам передавати, тому що у них є рішення там ба-па-па-па-па-па і так далі. Вони кажуть, ну от, поки ми цей блочок не зняли, ми придумали, як це все діяти, ми не могли це зробити. Може, все-таки питання в цьому ще? Чи це дійсно от просто суто політичне рішення? Сидить поганий Салі, вони кажуть, ні, давайте ще подождемо полгодика. От як це відбувається? Ну, тобто є різні треки. Тобто ми прекрасно розуміємо, що Сполучені Штати Америки
таке є, і вони говорили, один 1.5 в цей трек дипломасі, коли різні колишні там урядовці, представники Держдепу і так далі, колишні там посли, спілкуються з російською стороною так само і намагаються зрозуміти, яка ситуація і так далі. Ну, це я розумію. Через російських олігархів так само ведуть перемовини. Тому для України зараз, особливо після сьогоднішнього масованого комбінованого ракетного удару з дронами камікадзе, ми розуміємо, що це не останній. Що Росія буде продовжувати знищувати українську газотранспортну систему, ось наші газові підземні сховища, станції, буде знищувати, ну, енергетичну всю інфраструктуру. І було просто, я бачила навіть в українському суспільстві, багато навіть серед журналістів, які захищали зараз продовження транзиту газу з Росії, аргументуючи, що це буде наш важіль впливу, що це зупинить Росію від ударів. І такі експерти, як Михайло Гончар, Центр глобалістики стратегії 21, пояснювали, що ні. Тобто ми розуміємо, що азербайджанський так званий газ, який є насправді російським, це продовження, як то кажуть, життя Кощея Безсмертного. Ось це продовження корупційних схем. Зокрема, були попередження про корупціогенність якраз таких, і що це один з теж з пазлів того, що десь закулісно ведуться, перемовини і на розрахунок на це. Тому хотілося, щоб ми позбулися ілюзій. Росія взагалі, Путін, він не хоче вести перемовини з Україною, з українською владою. В Путіна, я думаю, що є бажання Ялти-2 разом із Китаєм і США сісти і перерозподілити світ. В Китаї, я думаю, такого бажання немає. В Китаї є бажання поділити світ на двох. Так. Ось. І тут ми повинні зрозуміти, що Україна має зараз вигризати. Сьогоднішні обстріли – це можливість. От я написала в всіх соцмережах, що позбавити, з англійської перекладаю, просто на західну аудиторію, позбавити якраз зняти всі обмеження на діп-страйків Росії. Це... Вас забанить Фейсбук за хейт-спіч, за те, що ви при цьому не згадали там якихось там, не знаю, ну що там, розових поні, треба згадати, напевно, інакше забанять. А треба було намалювати картинки, я не знаю, десь там новоросійські, їхні нафтоперекачуючі різні об'єкти, і показувати, що діп-страйки туди, просто в картинках. Тоді вас точно забанять за те, що ви скажете, що ви терорист і спеціально там, ну, придумайте, ж ублюдки. Які... А може я добавлю українську якусь пісеньку «Палає»? Хай палає. А це вас забанять за відсутність, за авторські права забанять. Ну, це ж компанія Мета. Спасибо, друзі. Ні, я ненавиджу Телеграм, але з іншого боку, я не менше ненавиджу Фейсбук. Ні, я не Телеграм, я маю на увазі там в Фейсбуці. Так я про Фейсбук. Ікс, Інстаграм. А, ой, Ілон Маск, да. Але, ні, ну, я вважаю, що зараз дуже важливо в один голос. Україна, президент, МЗС, депутати, активісти, громадські експерти, які мають повагу за кордоном, ми повинні говорити, що все. Тобто жодних більше перепон для того, щоб зняти обмеження на діпстрайки, немає. Що стосується вашого питання, яке я вловила, чи достатньо довіри до України, щоб здійснювати транспорт технології? Це не про довіру, це про експортні правила. Ну, ми ж не є формально стратегічним союзником Сполучених Штатів Америки. Ми ж не Ізраїль. Ми ж на Тайвань, ну, тому почекайте, вони не мають права нам передавати такі озброєння. Шторм Шедов – це британська ракета, не американська. Американці нам дали британці цю ракету. Ну, це ж не американська так ракета. Далі. Ну, американці нам дали дуже багато озброєнь, і ми показали, підтвердили, що ми можемо. Ну, давайте, от зараз була якраз річниця смерті Джуса, нашого відомого пілота, який займався адвокацією F-16. Ось, я пам'ятаю, як він в Вашингтоні ще в червні 22-го року з конгресменами переконував їх, що ми здатні за півроку освоїти F-16. Тому, з однієї сторони, українці не просто спроможні керувати, ну, управляти західною озброєнням і так далі, і ремонтувати його, до речі, цей весь зоопарк, куди тільки не глянь. Угу. Тому тут, зараз якраз, я думаю, що це вже питання таке геополітичне. Ми дуже чуємо від наших партнерів, особливо з візитом в Україну прем'єр-міністра Індії, ось, який нам знову співає пісеньку про мир, про те, щоб дві сторони сідали між собою, домовлялися і так далі. Дивіться, щоб переконати глобальний південь,
може тільки поразка Росії. Чим сильніша буде Україна, тим сильніший в очах країн так званого глобального півдня буде Захід. Я була в Індії. Байдену, скажіть, і Салівану, так, ми це мені. Говоримо Байдену. Минулого року перед G20 самітом я була в Нью-Делі, якраз були представники Держдепу і Пентагону, і вони бачили, наскільки представники, був міністр закордонних справ, був міністр енергетики Індії. Тобто, вони кажуть, слухайте, а що, ви Україні сильно допомогли за ці роки? Тобто, в Україні зараз, каже, Росія, як Ганна сказала, чинить геноцид. Каже, ви з 2014 року, ви мали вже давно закрити цю історію, а в той же час недостатня кількість зброї. Тому це сигнал Заходу. Якщо ви хочете історію успіху, ви хочете свій авторитет для країн. Ні, я думаю, що то йде глобальна боротьба. Тобто вісь зла вже сформована. До цієї вісі зла... Американці так не вважають, вони таке постійне враження. Вони не вважають, що Україна... Я знаю, що ми всьому в цьому винні і дуже сильно винні. І є купа, дійсно, там таких технічних речей, я просто, вибачте, не буду публічно говорити. Я знаю, що дуже багато деяких озброєнь нам давалось, як нам здавалось, з величезним відтермінуванням. Дійсно, тому що були технічні моменти, які треба було вирішувати, і вони не мали права. Пентагон не має права без рішення, вибачте, політичного. Так у нас зараз ключове питання. 6,2 мільярди доларів. Наше Міністерство оборони мало сформувати всі списки, направити туди, в Пентагон, ще 2 місяці тому. Це на що, це гроші, скажіть, будь ласка? Це гроші на озброєння, які для нас є надзвичайно важливі. Тобто це, Presidential drawdown. Це укази президента Байдена, які в нього є вже. Тобто ми мали наші потреби. Це зброя, яка вже вироблена? Чи це мається на увазі? Зброя, яка в них є на складах, яка може бути нам передана прямо і так далі. Сразу, і для того, щоб ця зброя і ці гроші не згоріли до 30 вересня, до фінансового року, ось ми маємо оперативніше працювати. І тому я дуже сподіваюся, що скоро буде річниця міністра оборони. Ось є багато питань, які... Пана Умєрова ви маєте на увазі? Ну так, ось є багато питань, які чомусь не вирішується, наприклад, як призначення наглядової ради в Агенції оборонних закупівель. Ось, і це надзвичайно важливо, тому що це питання якраз і цієї довіри. Ми хочемо претендувати на західні гроші, і щоб вони йшли на виробництво української продукції. Так. Ну, військової мається на увазі, там дрони, все решта, що в нас виробляють. У нас, до речі, стільки потужних вже є ноу-хау, стільки класних виробників, тому Україна має всі шанси стати оборонним хабом Європи тут. І всі технології, які ми є, тобто я знаю, що там де величезний інтерес в Тайвані, в Британії, в інших країнах для того, щоб співпрацювати з нашими стартапами, які хочуть від держави і більш довгострокових кредитів. Вони хочуть від держави, зокрема, і багато там змін в постанови треба внести. Я сподіваюся, що це відбудеться. Тому, повертаючись відповідь на питання, я знаю, що ми дотиснемо, тобто немає нічого такого неможливого. Тобто буде це рішення Білого Дому. Я хочу так просто якби послати, щоб воно буде. Ось просто питання, або вони притримують це рішення до якогось моменту. От, і тим більше президентська кампанія в США. Ми розуміємо, що одна з критики республіканців в сторону демократів, яку ми аналізуємо, що насправді вже давно мали би допомогти Україні там виграти цю війну, і вимога до Байдена – це а де стратегія перемоги? Тому що ви ж знаєте, що... Так вас трампісткою назвуть, пані Ганна, ви що? Це ж постійно республіканці кажуть, де стратегія перемоги? Ні, це не стратегія, це коли ухвалювали ж саплементу допомогу Україні в 60 з гаком мільярдів. Одним з зобов'язуючих статей в цьому законі було вимога до адміністрації Білого Дому представити стратегію перемоги по Україні. Ну, тому що американці хочуть зрозуміти, у випадку нових театрів бойових дій в інших регіонах, чи на Близькому Сході, чи в Індотихоокеанському, чи в Латинській Америці, вони мають розуміти, які видатки, скільки озброєння, і це одна з таких причин. І я думаю, що взагалі було б актуально, ну, для президента України після Курська вийти з публікацією, як свого часу робив Залужний, ось в «Економіст», і пояснював, де українська стратегія перемоги. Тобто, і це після Курська. Нізя. Ні, це ж не означає, що треба державну таємницю говорити. Та ні, Володимир Олександрович обіжається, нізя.
Ну как? Що ну, нельзя? Ну как, напишеш статтю, Володимир Олександрович обідеться. Так я маю на увазі, що він би мав президент написати зараз статтю. Він сам не може. А якщо б він написав разом з Сирським, так не вміє. Це взагалі було б ідеально. А, ну, як це так? Він один. Ні, почекайте. У нас тільки один верховний головнокомандувач, пані Галя. Він один має висві, як Туркменбаши. От дивіться, яка в мене футболочка прекрасна. Make Russia small again. Ми маємо чітко сказати, що дивіться. А що у вас зображено нижче, я вибачаюсь? Це що таке? Це маленька Раша? Це маленька Раша 1462 року. А, Московія. Московія. Це Московія. А ззаду, як Московія розрослася на футболці до... Тому наше завдання якраз зараз пояснити після Курська, не там, де Брянська, Воронежська, Кубань і так далі, якісь землі, де українцям симпатизують, і ми розуміємо, чому. А хто там симпатизує? Ну, я маю на увазі все одно. Ну, тобто, ситуація така, що президент насправді мав би зараз пояснити, яка стратегія перемоги України. Без якоїсь там конкретизації, але коли Залужний писав свою статтю, в нього було, пам'ятаєте, 4 ключові блоки. Так. Один з яких був там, що це війна технологій. З акцентом на те, що треба пришвидшити надання Україні, трансфер важливих там технологій і так далі. Тому що це війна вже дронів штучним інтелектом, робототехніки. Угу. І це дуже важливо. Тому мені здається, що зараз не просто саміт миру, хоча я би сказала, що це має бути саміт перемоги, бажано в Криму, ось до третьої річниці повномасштабного вторгнення, чи там що це вже буде 10-та, 11-та річниця спочатку російської агресії. Ну і ще одна ключова кампанія, яку треба зараз активно робити, це визнання російської агресії геноцидом проти українського народу. Це має зупинити оці якісь капітулянські в деяких там настрої, змушувати Україну до якихось перемовин на невигідних умовах і так далі. Тому що російська агресія, вона є геноцидом. І якщо зібрати доказову базу, а ми... Так, що мало цієї доказової бази. Так, просто... ми зібрали. Ми збираємо зараз різні напрямки, які є. Злочини проти людяності, воєнні злочини, ядерний шантаж і окупація Запорізької атомної станції, екоцид. От, тобто це все мотиви, аналіз наративів, які були. Це все говорить про геноцидальний характер, 100%? Мотив повне знищення українського народу. Ну, от ми потім подивимося, як нам вдасться. Ми і без покарання за геноцид, що не відбулося сталінським режимом за Голодомор. Тому ми повинні теж, як би, скажімо, без поразки Росії цього ж не буде. Ми це прекрасно всі розуміємо. Якщо не буде фізичної поразки російської цієї ублюдочної федерації, ніхто їх ні за що не засудить, на превеликий жах. Ми живемо в світі реальному, де поки вони існують і поки вони не програли цю війну, ніхто їх нічого не засудить. А які-нибудь там Бразилії, Індії і так далі ще скажуть, ну, а чому ми торгуємо? Ну, обнімуться з Путіним, нормально. Це ж ваші проблеми, нам-то що? У нас денюжка капає. Все в порядку. Бізнес лав. Я от, не правий, пані. От ви зараз сказали дуже важливу річ. Тому що у нас є два підходи. Одні, які кажуть, нам треба акцент на великі там саміти миру, де багато країн глобального півдня їх переконувати. І це з однієї сторони величезні ресурси, в тому числі дипломатичні, які йдуть туди. А чи є глобальний південь тим, хто реально турбується за безпеку Європи? Та їм байдуже. Так я ж кажу, так власне, вони можливо навіть і не на тому виникає питання, чому безпеку Європи ми віддаємо? Тому що без перемоги України безпеки Європи не буде. Тому чому ми віддаємо, витанцьовуємо перед глобальним півднем, коли наше завдання змусити більше виробляти зброї в країнах Європейського Союзу плюс Норвегія, яка є стратегічним партнером. І питання призначення посла там, так само, як і призначення військових аташе, які відсутні в таких країнах, як Південна Корея. Це втрачені мільярди. Немає військового аташе, немає контрактів, які ми хочемо. І так далі. Тому є список нагальних питань, які мали би вирішуватися, і мені хочеться бачити пришвидшені відповіді на ці питання. І от, власне, все ж таки, повертаючись до того, що відбувається зараз, треба вже розуміти, що, ну, я не знаю, називати Джозефа Байдена там кульгавою качкою, напевно, було б дуже не поважно, враховуючи все-таки, що там нам щось може подобатись, не подобатись, але це один з найвидатніших політиків, я би сказав, останніх півстоліття мінімум світу. От, ну, але з точки зору того, що зовсім скоро він перестане бути президентом, то да, він уже, в принципі, скоро уйде. Це факт. У мене просто питання таке, чи є варіанти, от, щоб закінчити тему зброї, що він вирішить заради для того, щоб, ну, все-таки він же ж підтримує Камалу Харріс, правильно, як демократично, щоб показати, ну, і знову ж таки, суто особисто для нього, його
особисті якісь міркування. Ну, він же все-таки хоче, щоб його ім'я було записано як успішного президента. Ну, він же може нарешті, коли він вже йде, коли вже, ну, ясно, що він президентом більше ніколи не буде, сказати, а пішли ви всі нахуй. Тримайте вам там атакамси, тамагавки, там, ну, тамагавки, я жартую, звісно, ну, хоч щось. Нарешті, щоб ми могли хоча б так вдарити по Росії, щоб Росія зрозуміла, що нема сенсу далі продовжувати, тому що ми наносимо їм дуже серйозну шкоду. Взагалі, це можливо? Ну, дивіться, Україна довела, що немає нічого неможливого. Ми така держава reality changers. Ми змінюємо реальність. Коли нам кажуть, ви за три дні впадете, ми боремося далі. Коли нам казали, я пригадую, коли нам казали, Київ 16, їх ніколи не буде. Вам треба мінімум півтора роки, щоб ви навчилися літати. Типу, ви вже за той час щось там здастеся, капітулюєте і так далі. Угу. Ну, тобто, згадайте за всі ці роки, які були різні кампанії російської пропаганди і так далі. Тому не треба піддаватися. Ми зараз виснажені, ми втомлені, і нам інколи здається, що якісь речі вже стають надскладними. Насправді ні. Я, наприклад, публічно, особливо для західної аудиторії, зараз просував один меседж. Саміт. Перемоги в Криму. Угу. Президенти України, США мали би відвідати якраз Крим. Буде це Байден, буде це наступний президент. Тобто, якщо це буде хтось із демократів, то нам треба качати лінію перемоги. Не піддаватися на... Тому що Байдена дуже часто хто асоціює, що це такий peace deals. Не Вікторі, тому досі немає презентованої стратегії перемоги України. Про томагавки я б так само не була настільки скептичною, що це виглядає нереалістичним. Тому в них зараз вибори президента. І очевидно, Україна вже стала однією з головних тем міжнародної політики. Давайте згадаємо ці перші дебати, які були. Тобто є Україна. Ми бачимо, як тобто на Україні намагаються заробляти дивіденди електоральні. Ну, виникає питання, а чому Україна не може отримати ту допомогу? Тому що Байден в 2014-му, коли Росія вторглась в Україну, був віце-президентом. В нього не було тих повноважень. Він завершує як президент США. І це була б історія успіху. Сполученим Штатам Америки надважливо отримати ці історії успіху зараз. Тому що є якісь провальні історії в міжнародній політиці, не буду називати. Є ті, які підірвали довіру до Сполучених Штатів Америки як лідера вільного світу. І тому зараз ми можемо дати їм цей шанс. Ми бачимо ситуацію на Близькому Сході. Попри всі дипломатичні зусилля, візити держсекретаря, туди Салівана і так далі, там ну всі в очікуванні якогось глобального такого там серйозного заміса. І там неможливо це все розуміти. В Україні є шанс послати чіткий сигнал. І для, наприклад, для кандидатки в президенти Камали Харріс, яка як колишня прокурорка, для неї, коли вона там говорила про те, що я бачила цю ментальність шахраїв, якихось гвалтівників і так далі, так як веде себе держава-агресор, вони гвалтують міжнародний світовий порядок. Тому для США поразка Росії в Україні – це можливість забезпечити джастіс, покарання справедливе. Це можливість повернути авторитет США як держави, яка забезпечує цю повагу до світу, заснованого на повазі до територіальної цілісності і суверенітету країн. Тому ми можемо зараз сказати, дивіться, пане Байдене, у вас є, у нього є зараз можливості зняти обмеження на діпстрайки, дати більше атакамсів, дати тамагавки, переконати партнерів, як німці по Таурусам і так далі. Тому що якщо Байден зніме діпстрайки, я думаю, що це розблокує відразу і рішення там інших партнерів. Тому що зараз я знаю, що брити, французи займаються активною адвокацією в тому, щоб переконати Білий Дім. Тим більше ми бачимо ці заяви Лукашенка, тобто може бути чергова якась ескалація з території Білорусі, де суверенізація якої відбулася вже давно. І вони розуміють, що ця ідея Макрона відправити військовий контингент, так, не хочете відправляти там на Донеччину, але починайте захищати там східний фланг НАТО, допомагаючи Україні. Тобто, тому зараз Україні, чому я наголошую на тому, що була би правильна стаття президента разом з Сирським, який би президент би показав політично-міжнародну складову, як забезпечити перемогу. Сирський після Курська пояснив далі логіку, які потрібні ключові. Тут не треба там кількість ресурсів, всього, щоб росіяни не могли розуміти, які операції будемо готувати і так далі, але якісь вектори, якісь ключові блоки. І розписали, що нам треба. Ми би показали, наскільки... Тобто, це і є
ну, по-перше, президент жодного разу за 2.5 роки не зустрівся з представниками громадянського суспільства. І я дуже сподіваюся, експертами, які дуже є в Україні, дуже багато фахівців. Ну, зараз же кажуть, Єрмак почав зустрічатися, бо боїться, що його звільнять, чи там, я не знаю, там подейкують, що якийсь там конфлікт. Насправді, це технічні зустрічі для того, щоб був діалог. І тут, насправді, чому ми виглядаємо слабкими в очах навіть наших західних партнерів? Тому що всередині України виглядає так, що дуже багато заяв про єдність, але на практиці немає діалогу. Немає. Президента і парламенту, президента і ветеранів, волонтерів, військових, президента і експертів, які здійснюють адвокацію на міжнародному рівні. Тобто, якщо б ми синхронізувалися довкола бачення перемоги, уявіть собі, що і тоді вже, ми ж теж бачили, коли наші партнери використовували таку тему, як корупцію в Україні, для того, щоб понижувати наші геополітичні амбіції. Ми часто бачили заяву, ось Україна корумпована, тому вони отримали запрошення в НАТО на саміті у Вільнюсі. Хоча ми розуміємо, що запрошення – це навіть не членство, це після запрошення формально там такий ще тривалий шлях. І якщо Швеція більше року цим займалася, при тому розрулювала тертя з Туреччиною, Угорщиною і так далі, то для України, але це був би потужний геополітичний сигнал. Тому мені здається, що вигризти зараз зняття обмежень – це реально. Ось пояснити Байдену, що дивися, із стратегією перемоги України – це буде ваша перемога, перемога твоя особисто. Ну, я не знаю, там, чи порівнювати з Рейганом. Пані Ганна, я це все, вибачте. Так це треба адвокатувати, це треба пояснювати. Ну, а у нас багато він цього не знає. Ні, дивіться, якщо це буде всі в один голос, уявіть собі, спланована кампанія, як ми це робили з F-16, пілоти, які туди їздили, ветерани, з різними конгресменами, футболки, на всіх форумах, на Мюнхенському безпековому форумі ми коли роздали з Дар'єю Каленюк 60 футболок F-16, потім ми приїхали в Держдеп, і нам в Держдепі навіть зробили таку, як то кажуть, ви знаєте, після вашої участі в Мюнхені до нас прийшло, більше там не буду казати кількість реквестів, запитів від конгресу, конгресменів, чому ми не даємо F-16. І ми тепер готуємося до слухань, щоб пояснювати, яка ситуація з F-16, і таке саме з Пентагоном. Тобто це про те, що це працює. Тобто, і вони кажуть, ми вже просто зараз витрачаємо час. Я кажу, так ви не витрачаєте час на пояснення конгресмена. Ви дайте цей дозвіл і запустіть процес. Ми ж формували цілу коаліцію. Ми їздили Норвегію, Нідерланди, Бельгію, Європейську Данію. Європейська, і вже голосами європейців тисли. Чому ми зараз це так само не можемо? Аналогічно повторити. Але це вимагає... З американською зброєю, ну, Зеленський же тисне, розказує, давайте, от ми курс для того, щоб нам дали, тепер пум-пум-пум. Ну, що курс не був для того, щоб обмінюватися далі. Ну, він вже сказав це, він це сказав. Ну так треба пояснити ще, яка далі стратегія і що необхідно. Які ресурси? Ні, я з вами погоджуюся абсолютно. Просто окей, хотів уточнити. Ну, вам би цікаво було почитати статтю президента і Сирського в, не знаю, в Economist, чи New York Times, чи Washington Post і так далі, які би пояснили, що наша стратегія самі перемоги в Криму. Коли це відбудеться, за цього президента... Це з одного боку, ну, ти дивіться, він же постійно це з одного боку казав, а іншого боку він... Ні, вони готували самі другий миру, да, не точно, не в Криму. Да. Не в Криму. І давайте робити... Зараз в Індії хочуть. Вон Зеленський вчора це заявив, що вони хочуть в Індії провести. 10 пунктів. Це 10 різних, можна сказати, треків, які мали би скластися в одну картину перемоги, але не розпорошування ресурсів на різні країни, хоча там є важливі, які допомагають звільненні наших полонених, військовополонених. Це важливо. Але в той же час мала би бути головна магістральна лінія працювати з тими, в кого є та зброя, яка нам необхідна для поразки, ті економічні можливості ізоляції Росії, включення всіх санкцій. От на минулому тижні була зустріч там Олена Тригуб модерувала з всіма експертами, там, наприклад, треба розширити список компаній, які возять сиру нафту і в Чорному морі 4 мільйони тонн в місяць, і в Балтійському десь 11 в місяць. Так? Тобто це продовження військової машини в Росії. Напрям далі, до Новоросійськ, де багато стратегічних об'єктів, критичних для Росії. Тобто треба продовжувати всередині України для діп-страйків. Це дуже дороге для нас задоволення. Але це має бути чітко продовження кампанії, яку робили СБУ, ГУР і так далі. І тому ми маємо такий спосіб показувати, що ми не збираємося зараз розглядати сценарій перемовин.
Тому що ми, бачачи, що відбувається всередині Росії, спілкуючись там з різними фахівцями, які там досліджують її російську думку і дивляться, наприклад, авторитет Путіна після Курська постраждав. Це не можна не заперечити. Ні, неважливо чи на три, але в багатьох, ну і навіть тих, які чомусь цей міф, який був, що Росія настільки сильна і так далі, тобто в людей починає трохи, ну, пелена з очей падати. І це все багато, як то кажуть, компонентна кампанія, де є чітка стратегія, де є тактика, де є гра, де є національна збірна, яку треба сідати і говорити. Не замкнутися і думати, як з Кирилом Тимошенко. Ми його вигнали з ОПУ як корупціонера, а він потім через півтора роки з'являється, вибачте, радником міністра оборони. А що він радить? Як на фортифікаційних спорудах красти? Чи на чому він радить? І мені посли G7 питаються, а що відбувається? Я мені до всього сорому, страшно це навіть пояснювати, тому що це ганьба. Тобто я вважаю, що це ганьба. І так само ситуація із там екс-очільником СБУ. Ну, добре, що ухвалили рішення заборони Московського патріархату. Тепер важливо... Ну, не спішіть з цим рішенням, по-перше. Ні, ну я кажу, що це, ну, почекайте, були ризики, що його могли не ухвалити. Да. Ну, ми, дивіться, нас довели до такого якогось певного там дна, де ми радіємо чи не радіємо, а вважаємо, що це якісь важливі речі, хоча той же московський патріархат треба було забороняти ще після помаранчевої революції. Ну, звісно. Ні, ну, Богдане, я намагаюся подивитися з точки зору, ну, там, 33-річного марафону відновленої державності, які були помилки, коли наші революції, ми пасіонарністю, як каже моя світоглядна однодумиця Лариса Олексійовна, підігрівали космос. Ми так пасіонарно казали, зараз побудуємо країну, а потім після помаранчевої революції банда Януковича, Ахметова і так далі поверталися назад. Да. Потім була революція гідності і так далі. Тому ми маємо з такої точки зору теж зробити якісь певні висновки. І зараз, коли роблять рішення на 2,5 року геноциду заборона московського патріархату, і всі подають як третьому. Велику перемогу. Третьому, як велику перемогу. Поки, щоб у нас трошки часу, мені просто дуже цікаво, з вашої точки зору, чи Україна готується до приходу нової адміністрації, і як ми налагоджуємо спілкування із, умовно, Трампом і з Камалою Харріс. Тобто ми ми спілкуємося, ми щось продумуємо, бо, ну, там були, звісно, всякі заяви Зеленського на тему, що от ми там з усіма домовимося і все таке, і з Трампом вони, до речі, спілкувалися, але з приводу Камали Харріс виходили публікації, що у них нібито є навіть особистий конфлікт, який був, ну, я не знаю, чи це правда, мовляв, що у них була дуже жорстка розмова за кілька там днів до війни, ну, ви ж читали цю, я думаю, публікацію, що Камала сказала, що буде, значить, от напад, ну, і так далі, тому подібне. Ми готуємося, не готуємося, що, як, хто, з ким, може вивод, може щось. Ні, ну, насправді комунікація є із двома таборами, і це насправді важливо, тому що попередні помилки були, коли була ставка на якусь... На демократію, на Хіларі Клінтон, да. А потім це виявилося абсолютно помилково, і тому я дуже сподіваюся, що висновки з попередніх помилок зроблено. Так. Ось, тут дуже важливо пояснювати, що перемога України не повинна залежати від того, хто стане наступним очільником Білого Дому. І це у нас має бути і свій так само план Б, хоча всі кажуть, без американської зброї ми не протримуємося більше, ніж там 2 тижні і так далі. І для справді, це і тому правда. Потрібен діалог всередині України, тому що чим міцніші ми тут, тим американці розуміють, вони не зможуть використовувати антикорупційні важелі для того, щоб якісь процеси там, чи запрошення в НАТО, чи надання нам там озброєнь, чи якісь інші жорсткіші санкції і так далі. Тобто, завжди буде оця спокуса за рахунок України. Ми пам'ятаємо, як ми 8 років було політико-дипломатичного врегулювання. Mm-hmm. Ось, коли нам казали, не вимагайте зброї, тому що ми через припинення обстрілів ми допоможемо там вигнати Росію з вашої землі. Ні, це все довело до геноциду. Тому зараз іде спілкування із представниками Камали Харріс, обговорюються різні формати щодо жіночого лідерства, тобто цією командою. Можна я дуже прямо спитаю, так, пані Ганно, бо ми можемо довго красиві слова говорити, а є реальність, яка дуже проста. Камала Харріс – це представник адміністрації Байдена, людина, яка Україною взагалі ніколи не цікавилась, в принципі, вона взагалі міжнародною політикою ніколи не цікавилася, це взагалі не її історія, вона цим ніколи, і це, до речі, республіканці використають по повній програмі, як економікою вона ніколи не цікавилася. Я ж почитую американську пресу.
пресу, що там пише, навіть демократична умовна, і там багато острахів щодо її особистості, я би так сказав. Тобто ясно, що вона у порівнянні з двома дідушками, якби сам факт, що там хтось не дідушка, вже викликає величезний оптимізм. І купа людей, які в принципі на вибори не хотіли йти, як купа людей у 2019 році на вибори в Україні не йшла, бо нема за кого голосувати, умовно кажучи, так само в Америці. Я до чого веду? Її промова, яку вона видала, тобто вона згадала про Україну, да, ми там все це чудесненько рецитували, тільки ми забуваємо, що вона дві третини часу про міжнародку, вона говорила про Ізраїль і про Близький Схід, а не про нас. Я до чого веду? Це буде продовження того, що зараз, по великому рахунку? Тобто, ну, от, много красивих слов і от те, що ми бачимо зараз. Чи ні? Чи є шанс, що вона щось дійсно змінить? Знаєте, в Америці я почула таку думку, коли нам сказали, що ось Близький Схід, Ізраїль, тому що в Ізраїлі настільки, по-перше, потужна розвідка Масад, в Ізраїлі є своя мережа в Америці впливових людей, які впливають на результат їхніх виборів. Ну, звісно, лобісти. Тобто, каже, от коли Україна досягне рівня, що ви будете такі потужні, і для, от як Ізраїль на Близькому Сході, так ви будете, ну, не знаю, там, для колишніх там пострадянського простору, чи для Східної Європи і так далі. Тому нам треба пояснювати нашу геополітичну цінність хоча б на європейському континенті. Плюс геоекономічну, маючи критичні рідкоземельні мінерали, тобто з усіх тільки Казахстан і Україна, які ще не під там сильним контролем, які в нас є титан і багато інших, там кобальт, літій і так далі. Тому нам треба це пояснювати, чому не Україна в якомусь там вигляді, знаєте, там, не хочу навіть не сказати якесь неправильне слово. Агрозка. Так, а Україна як суб'єктна і так далі, це той надійний партнер США, який забезпечить тут всі інтереси, ну, наші національні і інші. Тому, повертаючись до вашого питання, Камала Харріс, очевидно, для них зовнішня політика – це величезний прагматизм. Поки є підтримка американським суспільством України, політики будуть звертати увагу. Тому наше завдання – працювати з американським суспільством, відправляти делегації туди, ветеранів, військових, ті штати, які виробляють зброю, релігійні спільноти. Це ціла кампанія. У нас в посольстві, спілкуючись з Оксаною Маркаровою, послом України в США, коли ти питаєш, скільки в неї людей на Конгрес, одна людина. Скажіть, будь ласка, в нас настільки бідність в країні, що ми не можемо забезпечити, зважаючи. У нас зараз буде питання, коли ми доберемо всі гроші, зараз ще треба врятувати цих 6 мільярдів, а поки будуть президентські вибори в січні до лютого, де ми далі будемо брати гроші? Цих конфіскованих треба вибивати далі цих 300 мільярдів, не просто 50, які були. Тобто є кампанія, є розуміння, як це далі вигризати. І тому, повертаючись до Камали Харріс, я пам'ятаю її виступ в Мюнхені, коли вона сказала, російська агресія на Україну – це атака на людяність, і ми будемо. Але ми розуміємо, що такі заяви без стратегії перемоги, без томагавків, атакамсів і так далі, вони не впливають. Тому зараз важливо, щоб ми для Камали Харріс пояснили, що за ці 10 років, тому що коли Росія вторглася, це був Обама. Демократи. Повномасштабне вторгнення відбулося також за часів демократів. Тому в Камали є, певна, буде вже історична місія. Ну, тобто, і це вона має зрозуміти. Нам треба нав'язувати слово «перемога». Нам треба нав'язувати, що це пов'язано із інтересами США. Тому що за ці роки з 14 по 24 сформувалася вість зла. Мені дуже прикро, що в Україні, крім російської агентури п'ятої колони, є потужне китайське лобі. Є. І це лобі інфільтроване навіть в наші якісь спеціальні органи, де вони просувають оцю політику загравання, політику, що ми повинні з Китаєм там... Тобто є люди, які досі не розуміють стратегію Китаю, який хоче колонізувати наступних, там вже є цілий перелік, там близько 50 інших країн. Китайське бачення так званого миру в Україні – це насправді, можна б чесно сказати, капітуляція України і порушення міжнародного порядку. І їм важливо, щоб Україна, війна тривала довше, щоб Захід загубив тут свій авторитет. І був застряв тут, ми чітко розуміємо. Китай, звісно, хотів би з США виграти конкуренцію, і ми бачимо, зважаючи на те, що Китай є потужним в плані критичних рідкоземельних, величезний ринок збуту, тобто те, що вони намагаються зараз на дипломатичному фронті переграти західну цивілізацію і в свою орбіту. Тобто це все очевидно. Але в нас дуже багато людей, які починають розказувати, що
з Китаєм ми зможемо там щось виграти, хоча Китай там з березня, я знаю, що дуже багато компонентів для дронів, які стратегічні, він просто обмежить нам доступ. Тому наше завдання – давайте стимулювати. Спілкуючись з виробниками, у нас в п'ятницю була така зустріч українськими, які вже кажуть, друзі, зніміть, там є в нас купа бар'єрів, ліцензій, які абсолютно... Чому цей Павліченко, який був в експортному контролі, пам'ятаєте цей весь скандал? Mm-hmm. Він досі на своїй посаді. Досі. Це людина, яка мала би робити все, щоб в Україну заходили технології, а він робив все, щоб цього не було. Натомість з України навпаки можна було дуже легко... Тобто це сидять зрадники досі після таких скандалів. І Марія Берлінська на зустрічі підняла це питання, каже, я не розумію, чому ця людина досі сидить. Вона покарана, займає цю посаду. Тому наше завдання – вигризати технології, тому що крім геополітичної інтеграції, членства в ЄС і НАТО, ми маємо стати частиною клубу передових держав світу, тому що іде глобальне. Я була на Гаваях в Гонолулу, в центрі Пентагону. Там є Індо-Тихоокеанський центр, тобто в Пентагону є 6 центрів, які, коли розвалювався Радянський Союз, вони їх створювали, наприклад, в Гарміші, в Німеччині, один, де багато наших військових вчаться і так далі, тобто на Близькому Сході, і цей для Індо-Тихоокеанського регіону. Тобто зараз іде боротьба, хто швидше володіє квантовими комп'ютерами, які зможуть декодувати, дешифрувати різні безпекові ключі і, там, наприклад, мати доступ до урядових, до військових, різних інституцій. Тобто йде гонка величезних технологій на фоні глобальної мілітаризації і величезного швидкого рекрутингу там військових в Китаї і так далі. Тобто ми маємо розуміти, куди рухається далі світ. Ну, і оце вимагає не просто звузити, оце застрянути в якихось своїх там міждусобойчиках. Я коли інколи заходжу в соцмережі, в мене відчуття, що людям хтось зумисне понижує планку для того, щоб вони між собою там гавкалися, а вони не бачать у цього гелікоптер погляду на якісь реально там глобальні процеси і розуміння, де наше там місце, як зайняти це достойне, гідне для нас і заслужене, я вважаю, після таких жертв, після такої віддачі і так далі. Ну, дай Бог, просто... Да, тут, напевно, найбільше те, що я от не знаю, чого зі мною погодитись, просто як висновок, найбільша помилка Володимира Зеленського, крім того, що він робив до 22-го, ну, я навіть не про це, там, просто, що ця людина так і не зрозуміла, що все одно, окей, я прекрасно розумію, що вони з Байденом абсолютно різні люди, і їм справді, напевно, складно було б знайти, стати друзями, м'яко кажучи, навіть не через різницю. Щоб ця кемістрі з'явилася. Ну, вони просто абсолютно різні, понятно, що між ними 40 років різниці. Я просто маю на увазі, що тут, понятно, це абсолютно різні, взагалі, навіть модус операнді. Один класичний політик, інший там цей. Менше з тим. Найбільша проблема, що Зеленський так і не зрозумів, що для того, щоб щось отримати по-справжньому, треба стати своїм цим сином. А він не став. І вже ніколи не стане. І оце мене хвилює найбільше. Тому що ця людина, яка мала б розуміти, що все, він же у нас на харизмочки все любить робити. Я ніяк не можу зрозуміти. Невже це не очевидно, що коли ти говориш з західними політиками, це такі ж самі люди. І якщо ти з ними не станеш своїм, вони завжди знайдуть тисячу причин, чому ескалація, чому то, чому цьо, чому то. Оце для мене не багненна історія. І при цьому ти сподіваєшся, що можна домовитися з кимось іншим, де тебе за людину не вважають, тому що ти без хвости лавай, як думають деякі китайці. Ну, то ладно, не будемо про це. Ганна Гопко, народний депутат, лобіст, дякую вам дуже за те, що знайшли час і можливості. Будемо сподіватися, що дійсно за ці кілька місяців, які лишилися до зміни президентської адміністрації в Білому домі, що-то буде. Побачимо, сказав не дуже зрячий, скажімо так. До зустрічі.